Четверта субота листопада – день, коли в Україні вшановують пам'ять жертв голодоморів. У Вінниці біля пам'ятника зібрались сотні людей. Квіти і лампадки на згадку про тих, хто загинув у 1932-33 роках страшною голодною смертю. Від штучного голоду загинув кожен четвертий українець. Люди помирали прямо на вулиці. Ці жахливі картини і досі перед очима тих, кому пощастило вижити. Навесні ходили по городам, і там, де барабулька осталася, винімали цю жітку і нашли до хати. Люди пухли. 22 листопада по всій Україні пройде акція «Запали свічку». О 16-й годині всі, хто хоче вшанувати пам'ять мільйонів людей, заморених холодом, запалює лампадку на підвіконні, як символ пам'яті та скорботи. Вадим Потатуєв, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта».